З вдалим стартом спортсмени виборюють можливість представляти Львівщину вже на всеукраїнському етапі змагань. Спортсмени раді, що попри широкомасштабну війну можуть змагатись. Для когось цей турнір став першим в кар'єрі, а хтось уже неодноразово стояв на п'єдесталі чемпіонатів України. Чемпіонат області – то насправді вже таке, типу, то як курсовка для мене. Ну, виграв, то й виграв. Взагалі дуже круто, що є можливість постартувати десь в наш час. Це таке, ну, великий респект. А на рахунок свого запливу задоволений. Втім, не усім спортсменам, як Владиславу, було так легко. Було складно насправді. Не очікувала, що буде важко дихати, звичайно. Але, в принципі, я справилась. Я дуже задоволена, насправді, давно їх чекала. Також дякую всім організаторам, які справді роблять для нас класні речі. Участь у чемпіонаті взяли 11 команд з цілої області. Проте через широкомасштабну війну було чимало заявок із інших областей України. Заявок було надзвичайно багато. Реально хотіли з чемпіонату області, мої колеги з інших областей, зробити чемпіонат України. Не було фізичної можливості зібрати всіх, але думаємо над тим, над проведенням якихось додаткових таких змагань, які би могли підтримувати наших спортсменів в інших областях, де зараз немає можливості ні в тренувальних процесах, ні в яких змаганнях. Про важливість тренувального і змагального процесу зазначає і срібний призер чемпіонату Європи, член національної збірної України Георгій Лукашев. Хлопець каже, маленьких чемпіонатів не буває, а тому ділиться з нами спортивними цілями на 2023 рік. Робиш маленькі кроки до якоїсь більшої мети, до якоїсь більшої цілі, нічого більше. Да, готувалась, загрузка, є плани, є чемпіонат Європи U23 в Люксембурзі. Будемо старатись відібратись в пару кроках до ліцензії на Олімпійські ігри в Париж. Так само будемо старатись. Все стараюсь для цього зробити. Аби визначити чемпіонів області, спортсмени змагались впродовж 2 днів. На турнірі обрали найкращих спортсменів, які вже наступного місяця боротимуться за першість на всеукраїнському етапі змагань. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.